Вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24 каналу. Триває наш інформаційний ефір. Далі протягом 2 годин обговорюватимемо деталі нападу на Дональда Трампа, попередження міністра оборони Німеччини про новий напад Російської Федерації, про криптовалюту в руках урядів, спробуємо розібратися з експертами, що приніс саміт НАТО для України, і, звісно ж, про електрику в наших домівках і на роботі та можливості автономного живлення. З вами Олекса Кіпкало. Слава Україні! Шведські грифони таки можуть з'явитися в українському небі. Поновлений діалог стосовно багатоцільових винищувачів 4-го покоління Saab Gripen JAS-39. Володимир Зеленський знову спілкується зі шведським прем'єр-міністром Ульфом Крістерсоном стосовно цього питання. Таке заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовкова в інтерв'ю «Голосу Америки». Він підкреслив, що винищувачі «Gripen» майже не поступаються американськими літаками F-16. Модифікація JAS-39C має оновлену навіоніку та модернізована до використання широкої номенклатури натівських боєприпасів. Також літак після допрацювання отримав можливість заправки у повітрі. За своїм проєктом, він менш вибагливий до покриттів злітних смуг і розрахований на зліт і посадку на звичайних автомагістралях. Раніше шведська сторона повідомляла, що Україна відмовилася від грифонів на користь F-16, а вказавши на складність створення інфраструктури під літаки різних виробників. Хоча до того українські пілоти успішно брали участь у тестових польотах шведських винищувачів. Від початку тижня Росія застосувала проти України понад 700 керованих авіаційних бомб, понад 170 ударних безпілотників різних типів та майже 80 ракет. Цю статистику навів президент Зеленський на своєму каналі у Телеграмі, а вкотре закликавши міжнародну спільноту посилити підтримку України у боротьбі з московським терором. Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило нанесення удару авіаційною бомбою ФАБ-3000 під час війни проти України. Російська терористична держава заявила, що нанесла удар по, цитую, пункту тимчасової дислокації ЗСУ за допомогою винищувача-бомбардувальника Су-34. І додали, що це перше застосування такої авіабомби. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що вперше Росія застосувала тритонну авіабомбу ФАБ-3000М54 з універсальним модулем планування під час ударів по селу Липці на півночі Харківської області. Тоді у Міноборони Російської Федерації не коментували удар по Харківщині. ФАБ-3000 – це розроблена ще за часів СРСР 3000-кілограмова фугасна, власне, авіабомба, радіус ураження ударною хвилею до 300 метрів. Про це ще не найбільше на озброєнні російської терористичної держави. Є фугасні авіаційні бомби вагою понад 5 і понад 9 тонн з назвами ФАБ-5000 і ФАБ-9000 відповідно. І це чітко виокреслює горизонт потрібної Україні зброї для симетричної і асиметричної відповіді з метою впевненої перемоги над агресором. Маємо оперативну інформацію станом на 16-ту годину щодо російського вторгнення. Найнапруженіша ситуація залишається на Покровському напрямку, де відбулося понад третина усіх боїв. Також загарбники активно штурмують на Турецькому напрямку. Кількість сьогоднішніх бойових зіткнень по всій лінії фронту зросла до 66. На Харківському напрямку ворог провів небагато атак, всього 3, невдало штурмував біля Вовчанська та Глибокого. Натомість терористи активно продовжують бити кабами з російської території по українських селах і містах. Зокрема, з боку Білгорода завдали 4 авіаударів в район Липців, 4 авіабомби розірвались біля вовчанських хуторів, а Вовчанськ зазнав 2 авіаударів 6 кабами з напрямку Шебекіного. На Куп'янському напрямку 3 ворожі атаки підрозділи Сил оборони успішно відбили біля Піщаного і Стельмахівки. По району Петропавлівки пустили 16 російських некерованих авіаційних ракет. На Лиманському напрямку ворог по 4 рази штурмував українські позиції в районах Греківки і Макіївки. Біля останньої діяв за підтримки армійської авіації, випустив 20 ракет. Також некерованими авіаракетами окупанти били по Серебрянському лісу.
До міжнародних подій. У Дональда Трампа стріляли. Замах на кандидата у президенти стався у Батлері, штат Пенсильванія. Це сталося під час політичного мітингу, де Трамп виступав просто небо перед аудиторією. Одна із куль пошкодила йому вухо. Частина куль полетіли у людей, які сиділи позаду Трампа. Один учасник мітингу загинув і двоє сильно поранені. Замах на колишнього президента США скоїв 20-річний Томас Меттью Крукс, повідомив представник Федерального бюро розслідувань. За словами представника ФБР, спецслужби для встановлення особи стрільця, зокрема, використали аналіз ДНК, оскільки у підозрюваного не було при собі документів, що посвідчують особу, і його було вбито після замаху. Точні мотиви стрільця наразі теж невідомі. За словами джерела газети «Вашингтон-Пост», нападник використовував напівавтоматичну гвинтівку типу АР-15. Вогонь вівся з відстані понад 100 метрів, а ймовірно з даху сусідньої будівлі. Зараз основним завданням стало з'ясувати, який же мотив був у стрільця. Крім того, необхідно швидко з'ясувати, чи були у нього спільники. Розслідування може зайняти дні, тижні або місяці, цитує заяву представника місцевої поліції агентство Reuters. Польовий офіс ФБР у Піттсбурзі шукає інформацію про стрілянину, яка сталася під час політичного мітингу у Батлері, штат Пенсильванія. Через спеціальну форму онлайн бюро збирає фотографії, відео та аудіо, які можуть бути пов'язані із нападом. Associated Press, пославшись на свої джерела у американській поліції, повідомляє, що в автомобілі стрілка та у нього вдома при обшуку виявили компоненти для виготовлення вибухового пристрою. Проте на цю хвилину досі таки не зрозумілі мотиви злочину. Це повідомлення буквально кількох хвилин. Відреагував на спробу вбивства Трампа і український президент Зеленський. У мережі X він написав такі слова. Насильство ніколи не має перемагати. Я радий дізнатися, що Дональд Трамп уже в безпеці, та бажаю йому швидкого одужання. Також висловлюю співчуття близьким жертви цього нападу, учасника мітингу. Сполучені Штати і Німеччина зірвали російський план вбивства гендиректора концерну «Rheinmetall», який виробляє зброю для України. Як пише американське CNN, росіяни планували вбити цілу низку керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримували військові зусилля України. Найбільш підготованим був план вбивства голови «Rheinmetall» Арміна Папергера. Коли американці дізналися про ці наміри, то повідомили Німеччину, чиї служби безпеки змогли захистити Папергера та зірвати замах. Понад 6 місяців Росія проводила диверсійну кампанію по всій Європі. Залучалася агентура для різних завдань – від підпалів складів, пов'язаних зі зброєю для України, до дрібних актів вандалізму. Це все було спрямовано на те, щоб перешкодити надходженню зброї із Заходу в Україну та придушити громадську підтримку Києва. За словами американського видання, отримані дані розвідки, які вказували, що Росія була готова вбивати приватних осіб, вказали західним чиновникам, наскільки далеко Москва готова зайти у паралельній тіньовій війні, яку вона веде на Заході. Папергер був очевидною мішенню. Його компанія «Rheinmetall» є найбільшим і найуспішнішим німецьким виробником життєво важливих 155-мм артилерійських снарядів, які стали основною зброєю у тяжкій війні на виснаження України. Найближчими тижнями компанія відкриває завод бронетехніки в Україні. І одне джерело, знайоме з розвідкою, стверджує, що ця спроба викликає глибоке занепокоєння Росії. Зараз військову машину Москви знову загальмувала посилена українська оборона та величезна кількість знищених російських солдатів і офіцерів. Німецькі офіційні особи відмовилися коментувати деталі репортажів CNN, але виступаючи на полях саміту НАТО у Вашингтоні в четвер, міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок сказала, що це свідчить про те, як Росія веде гібридно-агресивну війну проти європейських союзників. Ми бачили, що були напади на заводи. І це ще раз підкреслює, що ми, як європейці, повинні захищати себе якнайкраще і не бути наївними.
Своєю чергою про підготовку перекидання військового контингенту і ознаки нової агресії Москви висловився міністр оборони Німеччини. Німеччина разом із союзниками по НАТО розробляє план перекидання військ у разі нападу Росії на ЄС. План передбачає, що протягом 3-6 місяців через Німеччину перекинуть 800 тисяч солдатів і понад 200 тисяч одиниць техніки. Також у ньому на кількох сотнях сторінок прописані дії військ і влади у випадку війни. У червні цього року міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус попередив, що ФРН має бути готовою до оборони до 2029 року на випадок нападу Російської Федерації. Він зауважив, що військова економіка Росії вже працює над підготовкою до наступного великого конфлікту. Міністр наголосив на потребі збільшити бюджет на оборону і згадав про можливість часткового повернення загального військового призову. Насправді такі деталі і широкий погляд та збіги подій з прив'язкою по часу дозволяють краще зрозуміти динаміку події та напрямок їх розвитку. І, на мій погляд, лише зараз колективний Захід починає відчувати справжню тривогу з приводу можливої агресії Московії разом із союзниками з Азії і Близького Сходу за підтримки європейських поплічників зсередини. Проте ця тривога ще не торкається більшості громадян тих держав, які можуть стати мішенню або будуть втягнуті у війну. Розуміння масштабів загрози, очевидно, досі перебуває на рівні спецслужб і урядів країни. І от щоб уже закрити гештальт по Німеччині, маю таку новину. Уряд Німеччини на цьому тижні дорозпродав усі свої біткоїни, що спричинило тихий шторм на ринку електронних грошей. Про це тільки й було розмов у криптовалютних колах після того, як німецький уряд повністю ліквідував свої запаси біткоїнів. Протягом останніх 3 тижнів німецька влада відправила на біржі весь баланс, який становив 49 тисяч 860 біткоїнів, що дорівнює близько 2,9 мільярда доларів. Цей крок став несподіванкою для багатьох аналітиків та учасників галузі з огляду на поточну волатильність та перспективи зростання курсу цієї флагманської цифрової монети. Але не обійшлося без жартів. Через 2 години після завершення операцій з останньою часткою крипти на адресу уряду надійшло 321 10-мільйонна біткоїна від невідомої особи. На вигляд це число – це 4 нулі після коми, а потім 3, 2, 1, як зворотній відлік. Через цей переказ національні запаси у криптовалюті стали рівними приблизно 1 долару і 87 центам. У описі переказу була абревіатура HFSP – Have fun staying poor, що можна довільно перекласти як «насолоджуйтесь бідністю». Загалом зрозуміло, що інцидент з розпродажем криптовалюти привернув увагу і викликав безліч питань щодо майбутньої стратегії німецької влади щодо криптоактивів. Дослідники з ресурсу Arkham Intelligence, це одна з провідних аналітичних компаній у сфері блокчейн, активно відстежують рух криптовалют, включаючи баланси різних урядів країн. Наприклад, влада США володіє біткоїнами, які були конфісковані в результаті різних операцій, включаючи справу Silk Road. Баланс Сполучених Штатів складає кілька десятків тисяч біткоїнів. Серед інших урядів, які беруть активну участь у накопиченні криптовалют, виділяють Болгарію та Україну. Про таке йшлося у повідомленні на сайті Binance.com. Болгарський уряд контролює один із найбільших національних запасів біткоїнів, який було вилучено в результаті операцій проти організованої злочинності. Точна сума тримається в секреті, але за оцінками вона може перевищувати 200 тисяч біткоїнів. За чутками, Україна також активно використовує криптовалюти для фінансування різних проєктів та підтримки економіки. Крім того, нещодавно експерт і журналіст Колін Ву заявив, що уряд Китаю також може продовжувати володіти біткоїнами, якщо не розпродав свої активи. Ну і за лічені секунди до нашої розмови долучиться керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Будемо з ним говорити, а ви дочекайтесь за лічені секунди. Пане Олександре, я радий вас вітати. Дякую, що знайшли час долучитися до розмови. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Ну, мабуть, не стане для вас сюрпризом з приводу нападу на Дональда Трампа. Єдине, що я б хотів у вас поцікавитись, які наслідки можуть бути від цього замаху? І, можливо, я хотів би, не можливо, а точно хотів би від вас почути, ви ж, напевне, переглядали оці відео і не раз переглядали, як стався цей, власне, замах, на реакцію деяких людей на трибуні. Що ви можете сказати з цього приводу? І які у вас думки, яка у вас реакція? Це справді от той справжній замах, чи це може бути щось інше? Я думаю, що нічого іншого. Це дійсно був замах. Він невдалий. Скажу на щастя і поясню чому. Тому що якби він був вдалим, то це означало б поглиблення політичної кризи в Сполучених Штатах, адже треба розуміти, що зараз з одного боку визначається доля все ж таки, чи буде балотуватися Байден, президент Сполучених Штатів Джо Байден, чи він точно, остаточно, ну це вже скоро, 21 липня ми дізнаємося, там буде конвент відповідно, і скоріш за все буде оголошено, що це буде або президент Байден далі продовжує гонку, або хтось інший від демократів. Але навіть незалежно від того, зараз це там теж ідуть дискусії, тобто дивіться, що яка ситуація складається. У демократів свої проблеми, тому що хтось за те, щоб більшість, вочевидь, принаймні поки що, за те, щоб Байден балотувався, продовжував гонку, хтось виступає проти, спонсори окремі, хтось за, хтось проти, дискусії в ЗМІ, в медіа, там уже і голівудські актори долучаються. Ну, тобто, серйозно. І друге, це те, що і в республіканців не все добре, тому що щодо Трампа там і процеси, які тривають в судах, і так далі. А ще, уявіть собі до цього, якби так сталося, що Трампа би вбили під час цієї акції. Я думаю, що це би розколювало в подальшому ситуацію в Сполучених Штатах, її погіршувало би, і точно Сполучені Штати виключно у внутрішній політичний контекст пішли би. Тому що постало би питання, кого висунути, як, у демократів не ясно до кінця, у республіканців тим більше було б не ясно. Тобто доволі таки складна була би ситуація, це поглибило б кризу. Вона і так, ця криза є, тому що ці вибори, вони... Скажімо так, вони непрості. Ситуація, яку ми знаємо в США, вона почалася ще років 10 тому. Ну, там 9 років, якраз тоді, коли Трамп і став 45-м президентом, переміг Хіларі Клінтон. Багато розбіжностей, які виникали, потім рухи, які виникли, які були в протистоянні між собою, ми пам'ятаємо, власники зброї, Black Lives Matter, це все відбувалось. Потім, як Трамп пішов, стрілянина в Капітолії і багато чого іншого. І зараз. До речі, президент Байден дуже часто підкреслює, що ця кампанія складна і зараз багато чого вирішується для Сполучених Штатів, взагалі для їх майбутнього. Тому я і кажу, що на щастя це все було невдалим. І на щастя так само для нас. На мою думку, не треба шукати, скажімо так, якихось версій про те, що це була інсценуація, ну тому що як мінімум, треба пояснити щонайменше дві важливих обставини з точки зору безпеки. По-перше, президента Трампа, як президента 45-го, охороняє пожиттєву охорона, секретна служба. Саме тому я і кажу йому, як статусу, за статусом президента, йому надається і охорона. По-друге, як кандидату в президенти США так само. Секретна служба Трампові не підкорюється. Він не може ними керувати в сенсі того, як проводити охоронні заходи. І точно він не може давати вказівки, перевіряти якісь гаражі чи ні. Це робить секретна служба. Тим більше місцева поліція, яка долучається, це штат демократів Пенсильванії. Я сумніваюся, що там настільки сильне республіканське лобі, яке може вказувати місцевій поліції, де стояти, кого пропустити, кого не випустити, як дати можливість стрільцю, снайперу вилізти на дах гаража і звідти здійснювати постріли. І наступний момент, ФБР так само долучається до певних заходів, вони, ну, на них Трамп не має впливу. Тобто, розумієте, коли мова йде про інсценуацію, це можна зробити, коли можна
це робити через закрите коло людей, закритий клуб тих змовників, які є якоюсь однією командою, одним цілим. І які в курсі ситуації, але точно через них ця інформація нікуди не вийде, і це стане можливим. Тут, коли залучено дуже багато організацій, дуже багато людей, створити якусь змову, підтасовку, інсценуацію дуже складно насправді. Тим більше, коли залучені федеральні органи, органи штатів, тим більше і штату, який, в принципі, доволі таки демократичний. Тому я думаю, що дійсно зараз важливо просто зрозуміти, поки що не ясно, про кого йде, власне кажучи, мова. Ну, особу стрільця, звичайно, встановлено, але я маю на увазі, чи він діяв як, ну, скажімо так, чи це одинокий акт терору його, власне кажучи, чи в нього є якась група спільників. Хто стоїть за цією групою? Звідки він навчився стріляти? Де він навчився стріляти? Тому що стріляти він, вочевидь, вміє, і десь він вчився, як діяти, тому що людина, яка загинула, інша, яка отримала поранення, це теж не випадково. Це не промах, це було свідомо для того, щоб створити паніку безпосередньо серед людей, потім хаос певний, і під цим, скажімо так, намагатися відійти, втекти. Чи тут немає зовнішніх впливів? Бо я би зовнішніх факторів не виключав. Я хочу нагадати, що так сталося, пам'ятаєте, навіть із замахом на Кеннеді, що коли затримали стрільця, він все ж таки не дійшов до суду, він не дожив, його вбили. І далі це все не пішло, не розплуталось. Тому, але там були підстави вважати, що можливі зовнішні фактори могли бути. Могли. Але так і не було це розслідувано, тому що всі ці ниточки, вони загубилися через те, що, власне кажучи, той громадянин, який вчинив замах і вбив тоді Кеннеді, він теж не вижив. І тут так само треба розуміти, про що йдеться. Чи йдеться про те, що є якась організація всередині США, яка в силу тих чи інших міркувань з ненависті до Трампа, з його несприйняття, треба сказати, що, знаєте, Трамп така людина, в якої все-таки ворогів немало може бути, ми це розуміємо, і з різних боків. Можливо, хтось не сприймає його політичної програми і пішли на ці кроки. Можливо, є інші фактори. Але отут важливо дуже з'ясувати подальше слідство. А що ж далі? Тому що як мінімум, один елемент вже викликає запитання, що якщо це політичний акт терору якогось фанатика одинака, який там в силу того, що він ненавидить Трампа, він там не сприймав його, вирішив просто його вбити, то він би мав висунути якийсь політичний маніфест, і цей маніфест він би вже десь там, чи якась записка, та неважливо, як це назвати, але він би вже десь гуляв мережею. Точно, або якесь зізнання там його, чи там відео якесь би залишилось. В таких випадках це трапляється, тому що, як правило, такі люди, вони ну, хочуть про себе заявити, вони не роблять це, якщо мова йде про акт політичного терору. І цього досі немає. Відповідно, виникає друга версія, або цього ще не знайшли, воно буде, якщо не знайдуть, то що це тоді? Якась організація? Що це за організація? Хто стоїть за цим? Чи там є тільки внутрішня історія, чи зовнішня? Треба чекати ще розслідування. Олександр, розумієте, тут з одного боку ви мене наштовхуєте на ще одну думку. Я взагалі поясню, з чого взагалі я зробив таке припущення. Ну, по-перше, от буквально проскочила нещодавна інформація, що хлопець був прибічником все ж таки республіканців. Ну, звісно, це треба ще перевіряти, тому що це можуть бути ще балачки, але в Твіттері, в мережі X проскочила. Другий момент – інформація, що постріли здійснювались з дистанції 100 метрів. 100 метрів – це дистанція пристрілки для АР-15. А АР-15 – така зброя, що в неї там оце розсіювання, якщо буде 10 сантиметрів на 100 метрах, то це дуже багато. Це дуже погана стрільба, це або там погано підготовлений стрілок. Якщо стрілок стріляє добре, то він може вкладатися у коло 5 сантиметрів. Тобто це дистанція, в принципі, гарантованого ураження для такої зброї. І тому для мене дивовижна. Звісно, влучити в краєчок вуха дуже складно. Це безумовно, людина рухається, все. Але якщо була мета уразити, то він, як стрілок, який вміє стріляти, він би уразив.
І ось це мене так трошки зіштовхнули з ідеї, що це чисто там якась ідея, чи там який хлопець не сповна розуму, чи під якимись емоціями вирішив вчинити цей напад. Ось такі моменти в мене були. Якщо можна, коротенький коментар з цього приводу. Ми не знаємо сьогоднішній день поки що. Ми не маємо цієї інформації. Ми можемо тільки говорити, він був точно підготовлений, чи він не був. Як мінімум те, що жертва була випадкова, може свідчити про те, що він або професіонал і готував шлях відходу, або це було випадково, він навпаки не професіонал і стріляв повз. Це треба встановити, для цього і є слідство, важко сказати. Але я вам скажу такі фактори, знаєте, що трапляється, коли і людина здається начебто профі, і все гаразд, але не все виходить на 100% теж. Тому ситуації бувають різні. На це і є слідство, яке має дати відповіді на ці питання. Ну так, нам і залишається чекати слідства. Ну що ж, залишимо поки цю справу справді слідчим. Перейдемо до, я вважаю, однієї з головних подій тижня – це саміт НАТО. І що Україна винесла з саміту НАТО? На вашу думку, найважливіше? Найважливіше, я думаю, що моя така думка, що з плюсів для нас було набагато більше. Я зараз поясню, чому є і мінус. Але плюсів було більше. Що я маю на увазі? По-перше, з того, що взагалі, якщо ми підходимо до цього саміту з точки зору очікувань, які могли бути, ну я не знаю, не буду говорити за всіх, можливо, хтось чекав, що буде запрошення Україні в НАТО зараз вступити, і якщо не цей саміт, то наступний точно розгляне питання уже повноправного членства України в Альянсі. У мене таких очікувань не було. Я думаю, багатьох, як мінімум тому, що ми розуміли, що є країни, які проти, і ми перебуваємо в активній стадії війни, і як би там не було, багато ризиків зараз, про що скаже, наприклад, той же Фіцо, словацький прем'єр, якого так само вже, до речі, своя версія стрільби в Трампа. Він так натякнув на те, що це могли бути політичні опоненти Трампа. Так він натяк зробив фактично, от, що і в нього стріляли, і в Трампа. Ну тому, менше з тим, зрозуміло, що не було б рішення про прийняття України. Але що було зафіксовано? Зафіксовано те, що 2-3 моменти важливі. Перший момент, що Україна неодмінно стане членом НАТО. І тут є і плюс, і мінус. В чому плюс? Немає конкретики з точки зору того, що це може статися тільки після закінчення війни, стадії бойових дій і так далі. Не конкретизується. А другий момент, в чому мінус цієї ситуації, що й не конкретизується дещо часові проміжки. Ну, а хотілося б, щоб вони були. Але те, що фіксується статус незворотності, він багато в чому розбиває путінські, російські наративи, які в тому числі підтримують пропагандистські цю війну проти України, що Україна не може ніколи стати членом НАТО, Україна має бути виключно нейтральна, позаблокова. І Росія ж аргументує в тому числі ведення цієї війни, однією з обставин – це не допустити розширення НАТО. НАТО каже, ми все одно будемо розширюватись, тому ця причина війни має відпадати. В чому є ще плюс? Це в тому, що створюється дві речі ще. Одна річ – це в тому, що створюється центр відповідно координації підтримки України, який буде вивчати зараз активно поле бою від НАТО, аналізувати, що відбувається, координувати і таким чином коригувати в подальшому допомогу для нас, для того, щоб ми фактично, оцінюючи всі ризики, які є на полі бою, покращували ситуацію. Тобто розуміли, за рахунок чого, де і як нам в цьому можуть допомогти країни-члени Альянсу, і як, відповідно до цього, потрібно коригувати, зокрема, свою військово-технічну підтримку і навчати наші підрозділи. Бо я вам тільки малий приклад приведу. Наші підрозділи навчаються, військові, на полігонах країн НАТО. І навчались, наприклад, у 2023 році. Але що відбувалося? Там теж навчають наші підрозділи, тому що піхота має завдання, зокрема за підтримки артилерії, щоправда, дронів, займати певні позиції, їх утримувати, оборонні, оснащувати і так далі. Але зараз уже НАТО, вивчивши цей досвід, спільно з нами, вони побачили, що стоп, треба коригувати щось у навчаннях. Як можна швидко, стрімко висунутись до позиції, дійти і як з неї вийти, коли над тобою значна кількість дронів ворога.
які тебе за тобою спостерігають, а потім летять міни, чи ці дрони атакують, чи артилерія, і це призводить до втрат. Оце вироблення рішення якраз і буде до того, як змінювати підходи, як змінюється поле бою, як його вдосконалити. І ми це будемо робити спільно. Ну і зброя, все ж таки, якщо ми говоримо про пакети допомоги, то з того, що нам дуже-дуже зараз потрібно, це, звичайно, системи ППО. І врешті ми почули офіційні підтвердження того, що найближчим часом літаки F-16 будуть в українському небі. Ну і те, що підписали компакт ось цей безпековий, можна по-різному ставитись, але, знаєте, я це кажу як така еволюція процесу, от вона триває, послідовність. Минулий саміт в Вільнюсі, він характеризувався тим, що Велика Сімка підписала декларацію про те, що з Україною потрібно буде укладати ось ці безпекові угоди. Зараз цей Вашингтонський саміт ознаменується тим, що ми вже маємо багато країн, з якими угоди укладені, і він ще фіксується в рамках такого колективного фактично. Це, звичайно, не заміняє НАТО, і це не означає статтю 5, це не означає те, що ці країни вони будуть безпосередньо воювати за Україну, але це, в принципі, безпековий і військово-технічний прогрес у наших відносинах, це точно. Пане Олександре, дивіться, тут наступний момент хотів би у вас спитати. Ну, по-перше, коротко, якщо можна буде у вашій відповіді, ну, буквально на рівні так чи ні, чи вплинув отой злочин Російської Федерації проти України, ракетний обстріл, в якому постраждала також і лікарня, і лікарні, точніше, на території Києва, були загиблі по всій, ну, в інших містах країни наше, це перший момент. І другий момент, я хотів би спитати вас з приводу озброєння і передач, і початку відновлення перемовин з приводу літаків Gripen, це шведські літаки, від яких начебто раніше Україна відмовилась, а зараз поновлюються перемовини. Принаймні про це сказав Ігор Жовко в інтерв'ю «Голосу Америки». Але ж тоді казали, що це нам дуже невигідно, дуже дорого. Дві платформи такі суміщати і готувати для них інфраструктуру. Чому зараз повернулися? І, можливо, там є якісь інші перемовини і якісь домовленості між Штатами, щоб вони не хотіли, щоб ці літаки у нас з'явилися? Два питання. Три навіть платформи, тому що питання в тому, що ще є «Міраж» французький. І наші флоти будуть навчатися, який нам обіцяний. І розумієте, що ми можемо говорити, що можна хоч 10 платформ. Якщо в нас є люди, якщо в нас є інфраструктура, є аеродроми, і в нас є час, коли ми можемо цих людей навчити, обслуговувати різні типи літаків. Бо так це не працює в уявленні, це знаєте, це не станція техобслуговування, вибачте, де універсальна, де ви можете привезти автомобіль, чи то японський, чи то німецький, чи то інший там, і вам скажуть, та окей, ми готові там взятися за ремонт, і там, от, будь ласка, те-то треба зробити, все, і виконують ці роботи, і, в принципі, їм це вдається. Якщо є інженерно-технічний персонал, який працює на F-16, то він працює на F-16, і він його обслуговує. «Міраж» – значить «Міраж». Буде «Gripen», значить «Gripen». Так само зараз це працює в повітряних силах у нас. Якщо є персонал, який закріплений і обслуговує «Міг-29», то він не буде обслуговувати «Су-24», фронтовий бомбардувальник, тому що це інший літак. І тому, власне кажучи, питання в чому? Питання в тому, що чому цифра 2 типи літака – може бути оптимальною для України, і про неї говорили, що це може бути фронтовий бомбардувальник. Ну, вийшла мова про А-10, Thunderbolt легендарний американський. Якщо не він, то значить «Міраж», який може виконати ті функції, які виконує той же Су-24. Більш такий мультифункціональний – це F-16, до якого є дуже багато запчастин, і, в принципі, його швидко можна відремонтувати. І до нього є велика кількість озброєнь, які є в світі і які адаптивні до нього. Тобто в цьому є перевага
цього літака. І наступне, що стосується Гріпена. Гріпен – це теж хороша машина, про нього є хороші відгуки, він підходить до застосування в наших умовах. Але бортів виробляється менше, запчастин менше, озброєння менше. Плюс залежне озброєння від певних виробників. З Зевкою набагато все легше, з будь-яким типом літака типу F. І тому тут зараз от в чому питання? Ну, давайте так. Нам треба 128 літаків F-16, так, президент сказав, або взагалі 128 літаків. То ми визначаємося, це буде два типи літака всього, чи це буде один F-16, 128 плюс міражі і так далі. Але 128 літаків, нам треба мінімум на кожний борт два пілота, мінімум, навчити. Треба, щоб були пілоти. Пілоти, які їдуть навчатися, це ті фахівці, які 3-4 роки провчилися у нас, політали вже дещо практично, і тоді вони освоюють F-16. Це щонайменше. Тому що ті пілоти, які є, вони будуть задіяні, коли вже ті, хто навчився, вони будуть тут літати. Плюс ми не можемо всіх пілотів відправити, бо в нас літаки тут є, треба виконувати завдання. Пілотів навчати – це час. По-друге, навчити інженерно-технічний персонал. Но відібрати людей, розумієте, що навчити чим менше типів літаків, тим швидше його навчити. І тим швидше вони будуть адаптовані працювати. По-третє, литовища, аеродромні мережі, команди, які це обслуговують і так далі. Є дуже багато питань. Тому якщо ми вирішуємо це все по людях, по можливостях інфраструктурних, тоді окей. Але мені здається, що у нас зараз анонсовано два типи літаків, і над ними варто було би зосередитись. Можливо, є інша позиція зараз у нас у повітряних сил, у нашої ставки Верховного Головнокомандувача, але я просто ще про неї не чув, тут не можу сказати. А що стосується достатності чи недостатності реакції, на жаль, вона недостатня на ті теракти і злочини, які вчинила чергові, на жаль, підкреслюю, злочини, які Росія вчинила. І я думаю, що Росія на це розраховувала, граючи на деморалізацію, вони хотіли принизити НАТО, тому що вони думали, що НАТО не встигне, враховуючи часові рамки, змінювати якісь рішення дуже швидко по допомозі України. Але я сподіваюся, що зрештою Захід зробить певні висновки, і наступні їхні рішення, ну, знаєте, як принаймні в медіа була інформація з посиланням на Салівана, радника з питань нацбезпеки президента США, що виробляються зараз відповіді на ці атаки Росії. Бо, як на мене, на превеликий жаль, реакція дещо недостатня. Хоч ми почули і про ППО, але ми, на жаль, не почули про важливе і потрібне рішення для нас, а про те, щоб отримати право бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Так, на жаль, не почули, і, на жаль, у нас збігає час. У мене насправді було два питання, які ми, напевно, не встигнемо обговорити, хоча найбільше в мене зараз непокоїть, звісно, ці приховані погрози московитів щодо руйнації наших дамб, але ми розуміємо, що, напевне, тут не та ситуація, бо дамби не окуповані, і тому ми поки що можемо опустити цю тему. Але буквально 30 секунд міністр оборони Німеччини заявив розробку плану перекидання 800-тисячного контингента через всю країну і заявив про те, що він бачить підготовку економіки Росії до наступного вторгнення. Що ж він там такого побачив, якщо можна кількома словами? Дивіться, це план, який зараз у них розробляється, називається Німеччина. Щоб бути на 2029 рік готовими до прямого військового зіткнення, можливого, з Росією. Оскільки за розрахунками німців, це їхні розрахунки внутрішні, базуючись на даних розвідки різних аналітичних звітах, на 2029 рік, через 5 років, Росія може відновити свої потужності і спроможності для того, аби бути готовою проти війни з НАТО. Тут можна дискутувати, обговорювати, але це вже питання не 30 секунд. Це точно. Я сподіваюся, ми з вами ще повернемося до цієї розмови і знайдемо відповіді на всі інші. Дякую за те, що знайшли час, і дякую за вашу детальну аналітику. Дякую.
Я ж нагадаю, що у нас на зв'язку зі студією був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Дякуємо йому. І на сам кінець, не те, щоб я зазвичай сильно зважав на погоду, але у ці дні особливо хочеться повірити синоптикам. Український гідрометцентр у Фейсбуці повідомив, що на Київщині сьогодні ввечері до кінця дня очікується гроза. Рівень небезпечності – жовтий. Звісно, про буйство стихії не мрію, але рясний дощик таки не завадить. Тож, не перемикайтесь, не прощаюсь, за лічені хвилини знову побачимось. Залишайтесь з 24-м.